Штати, Франція, допомога, максимально сприяння в тому, щоб Україна могла захистити свої кордони. І в цьому ж ключі президент Чехії Петр Павел знову ж таки визнав, що то була велика помилка Заходу щодо України. Він навіть в інтерв'ю проводив деякі паралелі, зокрема з Другою світовою війною і війною в Україні, і сказав, що західні країни надавали Україні, як би то так, обережну підтримку. І це така була обережна підтримка протягом всієї війни, і не лише у ці 2 роки, та й попередні роки, відповідно. На його думку, якби допомога прийшла раніше, то ситуація могла би скластися набагато інакше, або була б помітна різниця. Якщо процитувати, що сказав Петр Павел, то він каже, я би не сказав, що Захід втратив надію, але впродовж всієї війни в Україні Захід був дуже обережний у підтримці. З самого початку він прагнув не допустити ескалації конфлікту, кожен новий етап довго обговорювався, перш ніж він був остаточно реалізований. Якби ми пропустили цей період обговорень та оцінки ризиків, Україна отримала би цю допомогу на кілька місяців, а можливо й років раніше, і ситуація могла би бути геть зовсім іншою. За його ж таки словами, допомогу Україні потрібно нарощувати, щоб не допустити втрати територій. Кажемо, цей урок, який ми винесли, ми маємо в пам'яті собі зафіксувати і, відповідно, так більше не поводитися і допомагати якнайшвидше і максимально можливо, щоб зберегти найбільше людських життів. І окрім того, провів аналогію між початком Другої світової війни і, відповідно, ситуацію в Україні, вказуючи на використання, такого меншин як прийменника для вторгнень. Про що він сказав? Що у Чехословаччині була німецька меншість, і це стало причиною вторгнення. А в Україні російськомовна меншість стала причиною вторгнення. Принаймні так висловився президент Петр Павел. І я можу сказати, що знову ж таки, ні для кого не секрет, що Росія дуже часто використовує собі цю історію про те, що вона пішла захищати російськомовне населення. Ми вже розуміємо, що ніякого російськомовного населення вона тут не захищає, особливо враховуючи те, як вона б'є по Харкову, по Одесі, де була велика кількість російськомовного населення. Ми бачимо, що це не зупиняє Путіна. І, власне, це точно не про захист, це про спочатку намагання об'єднати всі території, які Путіну дуже хотілося, а вже далі про знищення України як такої і, відповідно, стерти з лиця землі. Принаймні, саме до цього він наразі і прагне в своїх оцих імперських амбіціях. Військовослужбовець і політолог Кирил Сазонов з нами на зв'язку. Пане Кирило, я вас вітаю. Вітаю, дуже радий бачити. Передаю вітання всім от російськомовної меншості з Донецька, яка воює з Путіним, воює в лавах ЗСУ і взагалі ніколи не потребувала ніякого захисту від них. Я можу це повторити російською. Ми дійсно говорили в Донецке в большинстве на русском языке, и никаких притеснений не было, и русских военных видеть категорически не хотели. И сейчас делаем все, спілкуючись між собою звичною російською, боремося з Росією за свою країну, за Україну і за український Донбас, саме на українському Донбасі. Пане Кирило, я надзвичайно рада вас бачити навзаєм, і можу сказати від російськомовного свого часу Дніпропетровська, що коли я заходила додому, і мені батько, який з Черкащини, завжди казав про те, що спілкуйся, будь ласка, вдома українською. І тільки ти покидав територію дому, то, звісно, входила російська в чат, і ти розумів, що так як-то немножечко, конечно, лучше було розговаривати. То теж ми захисту точно ніколи не потребували і точно ніколи не просили, щоб нас прийшли захищати, тому що ущемляють чи ще щось подібне. Пане Кирило, я тут читала повідомлення від Хортиці, від речника оперативно-стратегічного угруповання Хортиця, який сказав про те, що ворог наразі намагається малими групами прориватися в Красногорівку і
біля Невельського. Я так розумію, що, ну, знову таки, я не можу говорити про нову тактику, так, коли третій рік повномасштабного вторгнення, але тим не менше. Тобто вони обрали собі зараз це за тактику. Спочатку вони закидали кабами, потім вони кошмарили дронами, а тепер вони намагаються малими групами прориватися вглиб території України? Чи роблять все це разом? Назар Волошин каже про Красногорівку, насправді про Невільське. Це не зовсім, ну це наша група, але не мій підрозділ. Ми на Часов'ярі, тут трохи інша ситуація. Але тактика зрозуміла, тактика звична. Вони використовують тактичні варіанти різні. Є проникнення маленькими групами, є спроби м'ясних штурмів, є спроби закидати нас м'ясом, якого не шкода. Так було не тільки тут, так було і на Бахмуті свого часу, і на Авдіївці. Йде, кого не шкода, така навала. Ми по ним працюємо, вони вскривають наші вогневі точки, де міномети, де позиції, де кулеметники наші, де снайпери. А потім вже йде якась більш така якісна сила. Іноді вони тут пробують по-іншому працювати. Тобто кидають елітну десантуру, вскрити хоч якийсь проход наших позицій, а тоді вже йде навала, щоб дістатись до часика і зайти на вулиці. Вони намагаються нав'язати вуличні бої, розуміючи те, що перевага значна в кількості на вулицях навіть такого міста напівзруйнованого дасть їм деякі переваги. Тому ми їх в часик не пускаємо, і ми сьогодні згадували наказ Путіна до 9 травня взяти Часів'яр. Ось Часів'яр наш. Більш того, вони не зайшли в нього, навіть за околиці не зацепились, хоча намагалися останній тиждень дуже зачепитися хоч за якісь домівки. Вони продовжують його руйнувати, продовжують штурмувати і на велосипедах вже, і на мотоциклах, і на танках, на бегах, на чому завгодно, але поки їм нічого не вдається. І оточити місто вони теж не змогли. Хоча насправді з логістикою важко, бо ворог поруч, ворога багато, в нього багато вогневих засобів ураження, і шляхи до часіку, а це логістика, це взагалі війна логістики, прострілюються дуже важко. А треба постійно підвозити БК, підвозити поранених, підвозити хлопців на позиції, відвозити на відпочинок, вода, харчі, все це потрібно, і все це досить важко, на великій швидкості робиться.